На ЕКО-ТІВІ про питання обороноздатності країни з генералом армії Миколою Маломужем. Пане Микола, ми з вами подивилися сьогодні, що є ось три головні напрями, з якими потрібно працювати. Це стратегія, кадри, економіка. Але насправді всі ці моменти може нівелювати один такий простий приклад. Кошти, які отримало виробництво, опиняються за кордоном. Їх вимивають, вони йдуть з нашої країни, а отже вони не можуть не впливати не на економіку надалі, не на розбудову обороноздатності, не на культуру, освіту, науку і так далі. Що з цим робити? Ну, перш ніж я хочу дати інформацію, спілкуючись з керівниками ЦРУ, ФБР, МІ-6 – це британська розвідка, БНД – це німецька розвідка, ЖСТ – це французька розвідка. Вони всі мені дають інформацію про те, які ресурси вводяться за кордон. Це їх дані, фінансові розвитки цих країн. Вони контролюють кожні, так сказати, сегменти офшорів, всіх офшорів. Сьогодні, стратегічно, рік назад, я був в Вашингтоні на великому зібранні незакритому, де було прийнято рішення розкривати офшори. Чому? Тому що всі розуміють, що це якраз неправильна схема. Якщо вже говорити про нашу країну, з моменту формування, так сказати, незалежності і, відповідно, при великій приватизації, яка була або в темну, або в сіру, я прямо можу стверджувати, хоча рекомендувався інший шлях, який прозоро йшов, відповідно, вся модель працювала тільки на Україну, податки тут, прибутки тут, і ніяких офшорів не потрібно бути. Ну, лідери країн, президенти, в першу чергу, вони не витримали цього випробування. Тому що ті люди, які фактично приходили до володіння цими ресурсами, величезними, мільярдними ресурсами, їм невигідно було тут залишати в Україні якісь ресурси. От тим більше тут ще були сегменти тотальної корупції, тіньові потоки внутрішні і саме зовнішні. Де було саме краще заховати? За кордоном. Оце якраз відхід від того, що формувалася ефективна економіка, йшли внутрішні інвестиції, ніяких не було б тіньових форматів невиплати податків, тобто в принципі несправедлива система. І як говорить там, оце все було правомірно. Я говорю, неправомірно, тому що фактично і лідери країни, і законодавчі органи нарушили загальні принципи Конституції, в першу чергу, тому що Україна – соціальна держава. І економіка вибудовується прозоро, а не за тіньовими схемами. От. Деякі міри це підтримували деякі країни Заходу, тому що теж цим інструментом користувалися, і розслідування показало, хто – і політики, і прем'єри, і відомі артисти, і бізнесмени, але саме головне – лідери країн. Тому що бізнес – це одне. Але коли вже політик, коли дійсно голова держави, це недопустимо. Тим більше, якщо він володіє такими чеснотами, як гідність, як справедливість, як забезпечення людей і відслідкування якраз цих елементів, особливо важливо не тільки в правовому форматі, а в моральному, економічному. І якщо ми говоримо про те, як ми далі повинні діяти, зрозуміло, повинні розпочинати з себе. Прийшов, приходить лідер, зрозуміло, якщо він мав вже тіньові схеми, от глибокі. Я думаю, що такі люди не завжди мають право навіть йти кандидатами в президенти або в депутатський корпус. Ти вже маєш шлиф, ти вибор свій зробив. Пішов цими схемами і зрозуміло, ти претендуєш на владу, будеш обманювати ж людей, тому що вже війшов цю модель тіньових відносин. Тому в даній ситуації я рахую те, що сьогодні оприлюднено, по офшорним схемам повинно бути предметом розслідування правоохоронних органів, а це буде обов'язково нашої української Феміди, в першу чергу слідчих органів і суда, і особливо закордонної. Закордонної я просто можу сьогодні повідомити, що ФБР, відповідно повноважені органи поліції західних країн, Західної Європи, особливо Європейського Союзу, куди ми рухаємося, наче розпочав розслідування. І відносно прем'єрів, діючих, бувших, дехто вже пішов відставку, як, наприклад, прем'єр Ісландії, коли тільки проговорили про офшори його. Зараз інші йдуть відставку. Тобто, я думаю, що модель очищення і справедливості, вона сьогодні повинна працювати. Тобто, має очиститися у нас і виконавчі органи влади, і законодавчі органи влади, ну і відповідна судова гілка влади також. Тому що наразі ми маємо ситуацію, коли у нас виконується тільки близько 7% рішень суду. Тобто, фактично, це не виконання рішення суду, це вже є злочином. Я вам розказую, як зробити, як інші країни робили. От те, що, а чому, як ви подали корупцію, тіньові схеми, кримінал аж в вищих шлунах влади і міжнародний кримінал. Говорить, поки не було, так сказати, ну, повністю розпаду, і коли не зібралася на цьому фоні еліта, яка сказала, ні, ми далі цього не допустимо, а це інтелектуали, це і економісти, і юристи, військові об'єднані, і сказали, ні, припинимо це все. І на чолі вибрали, відповідно, і керівника, лідера, який був високочеснотний, відповідно, і об'єдналися тоді
і вибрав антикризовий уряд професіоналів, який провів ці заходи, включаючи силовиків, і на цій основі формувався суд. І ще дуже важлива буквально фраза: суд формувався за рахунок виборів громадян в кожному районі, в кожному місті. І вони відкликали в будь-який момент, коли б не вірили цьому суді. Довіра до суду повинна бути від людей. Не від держави, не від президента, а від людей. Вірять йому чи ні? Тобто ми повертаємося знову ж таки до питання про виборні суди. І народовладдя. І до народовладдя. Але ще є от такий момент цікавий, який пов'язаний якраз із патріотизмом, про який фактично ви говорите, і про народовладдя. Це інститут козацтва. Насправді, чи може ось такі от, ну, моменти, пов'язані зі створенням таких козацьких підрозділів, оживити і оздоровити нашу і економіку, і відповідно нашу обороноздатність підняти? Ну, Україна, от якраз, на відміну від інших країн, має славну традицію. І козацтво – це була б наша гордість. І сьогодні залишаються якраз і ті традиції, чесноти, і люди, які сьогодні презентуються з козацтвом. Є, просто скажу, і умовно, як сьогодні люблять говорити, фейкові козаки, які собі начепили погони, маршали там і тому подібне, а є реальні патріоти. Це ті, які працюють на оборону, безпеку, особливо формування народовладдя, як ми говоримо. От форми виховують такого. Дітей, займаються спортом. Спортом, виховують, різні школи проводять там і тому подібне. Це колосально. Але борються із злочинністю в багатьох регіонах. Бореться із проникненням терористів, наприклад, на кордоні. Ось я прямо на півдні нашої країни. Був закон про якраз козацтво і оборону кордону. Кожен день заступають відповідно на чергування. Наряди виділяють, і це важливо для прикордонників, для правоохоронців, те, що громада. І формує, що потужний сегмент оборони безпеки – це як той великий резерв, який готується, крім дітей, патріотична підготовка і навики. Це вже і люди, які вже здатні носити зброю. Це є той кадровий резерв, про який ви говорите. Надзвичайно важливий це для всіх сегментів економічних, особливо оборонних, патріотичних. А я ще більше скажу. От якраз цей сегмент, що важливо для любого суспільства країни, це синергія в суспільстві. Об'єднане суспільство, я скажу, ні один самий великий ворог і агресор нічого не зробить. Ніколи. От я навіть скажу по Фінляндії було. Пробував Радянський Союз завоювати. Не зумів. Да, були втрати. Але об'єдналася нація. Об'єдналася. Але хто провідниками був? А такі козаки. Там свої козаки, свої авторитети були. От зрозуміло, що це ці люди, які повинні об'єднатися з професіоналами високого класу, громадськими активістами, як в форматі регіонального зборів. Тобто слід сприймати ось такі громадські організації не лише як просто громадянське суспільство, а як основу для розвитку економіки, базову для розвитку правосвідомості, базу для підготовки кадрового потенціалу, і в тому числі і для Збройних сил. Це нас вихід. Сьогодні формуємося сильні патріотичні професійні сили, які прийдуть владі на місцях, як ми говоримо, за рахунок їх активності, центрів Верховної Ради з правом відклику любого депутата і, відповідно, президента, і уряд антикризовий на перехідний етап надважливо. Тобто ви вважаєте, що вже наше суспільство готове брати владу? От ми вже знаходимося на порозі цих змін. Уже ці об'єднання є, прямо стверджувати, ще 386 організацій, включаючи величезні структури козаків, всеукраїнських, регіональних, відповідно, технологів, економістів, юристів, гуманітарів всіх сфер, архітекторів, наприклад, машинобудівників, енергетиків України і регіональних представників всіх таких структур, але регіонів, області, району, міста. Це те сегменти, які сьогодні можуть об'єднати в ту велику об'єднану організацію. Це народна організація. Тобто це ось якраз ось ці громадські організації наразі можуть стати основою, платформою цієї нової країни, про яку ми говоримо. Козаків і військові громадські організації. Тільки військові громадські організації входять 2 мільйони 600 тисяч людей. Тільки військовий сегмент. Наприклад, спілка юристів України входить 75 тисяч. Спілка, наприклад, автоперевізників – 360 тисяч, наприклад. Якщо ми говоримо корабели, у нас 180 тисяч активних людей. І це декілька, уже десятки мільйонів, які можуть об'єднатися з лідерами і з рядовими членами. А це передумова і праведних виборів, і лідерів, які будуть висувати, і запит на них, але з іншого боку, і контроль їх. Щоб вони всі розуміли, кожен, що та громада, яка висуна, вона тебе відкликає в будь-який момент. І це сьогодні треба внести і в законодавчі норми про виборче законодавство, і функціонування кожного депутата, і кожного урядовця. Не виконав функції, не чекаємо 5 років. Відкликаємо. Так же, як суддю вибрали в районі, як чітко, праведно судить, люди його підтримують, виконують і судові рішення, те, що говорить 7%. Тоді виконують, тому що це саме авторитетна людина. А якщо ні, збираємося знов, голосуємо, зміняємо. Так же само, як на місцевому рівні керівника поліції. Вибираємо професіонала, він набирає команду,
Але безпека наша, так сказати, всі, так сказати, забезпечення руху на все інше повинно бути за ним. Не виконує функцію, я думаю, на півроку, рік зміняємо, новим визначаємо, голосуємо за нього, він входить в виконком і далі рухається. Пане Миколо, у нас знову людей. Чергова вже криза назріває у Верховній Раді, змінили нашого вже, майже змінили нашого спікера, вже Дмитро Разумков вже відсторонений від виконання своїх функціональних обов'язків. Який у вас прогноз з приводу цієї Верховної Ради? Чи вистоїть вона, чи буде вона далі працювати, чи збережеться оця монобільшість, чи ми очікуємо нових виборів? Ну, в першу чергу тут важливо те, які є плани президента Зеленського. Якщо він думає ініціювати якісь довгострокові вибори, наприклад, Верховна Рада, для того, щоб якимось чином відновити, так сказати, стабілізувати і довіри, стабілізувати ситуацію, це одна складова. Якщо буває такий ще момент, що і президент хоче якраз піти в довгострокову відставку, і відродитися на новій якісній базі, це ще один сценарій, який сьогодні проговориться в політикумі і в офісі президента, прямо скажу, і в оточенні керівних кадрів Верховної Ради, Кабінеті міністрів, регіональні еліти і в тих великих олігархічних структурах. Я прямо розкриваю деякі таємниці. А чи це не вплине на обороноздатність нашої країни? Тут якраз оця вся момент розбалансованості в Верховній Раді, між президентом, Верховною Радою, іншими структурами влади, політичними, економічними, регіональними, а тим більше і міжнародними. От цей формат послаблює позицію і синергію тих суспільств, і оборону безпеки, і наші економічні реформи, якщо ми вже говоримо про прогрес. В цій ситуації я бачу велике розбалансування. От той потужний симбіоз сильних, патріотичних, технологічно підготовлених, професійних і практичних дій, які могли бути за такими людьми, не сформовані. Рекомендувалося так з Зеленським, рекомендувалося з пропозиціями програми дій, з конкретними особами, які очолять і уряд, і силовий блок, і розвідувальний блок, і регіональні структури, щоб вони працювали в єдиному сегменті. На жаль, ми пішли іншим шляхом. Вибіркові підходи, кадрові, програмні, десь протиріччя в командах розпочалися, навіть у власній команді, включаючи Разумкова. Так, він спочатку йшов в тому форматі, який був визначений Зеленським, відповідно, і діяли в Рим. Ми говоримо прямо про турборежим. А потім кожен розпочав грати свою гру. Але, відповідно, виникли і політичні протиріччя. Зрозуміло, що для цього виникали підстави в одній команді, в другій. Тому що Разумков вибрав тоді позицію. Ага, я вже не підкоряюся, наприклад, там тільки рекомендаціям, вказівкам, а я вже дію в рамках закону. Як юрист конституційний скажу, що да, дійсно, там ряд позицій, що Разумков відстоює позицію конституції закону. Але це вступило протиріччя якраз і той команди, яка формувала його, яка йшла разом з ними, він погоджувався на ці підходи. Тому якраз це розбалансування сьогодні перший камінь для протиріч. Так же само пішов Аваков, так же само тут виявляється вже в нас і мер Кличко. В форматі протистоянь сьогодні вже заявив про те, що він йде в Верховну Раду, а можливо на президента. Є інші політичні сили, які вже Європейська солідарність, опозиційні всякі блоки, Юлія Тимошенко. Це те, яке формує отоє розбалансування. Я просто, а що є протиядя? Буквально дві фрази. А протиядя – це об'єднання активних, потужних людей, які висунуть свого лідера, який не буде заангажований на ті всі протиріччя, інтереси, за тими величезними гірями, які тягнуть кожного політика вже десятки років, вони прориваються через різні тіньові схеми. Оце та оновлення, яке постане базовим для нашої країни. Тобто основою для обороноздатності нашої країни є якраз і економіка, і потужний лідер, і головне внутрішнє розуміння того, що наша країна має бути потужною європейською країною. І об'єднання сил, які дійсно прийдуть разом з лідером. Об'єднання сил заради нашого майбутнього. Дякую, пане Миколе, за те, що ви сьогодні були на ЕКО-ТВ. На часі. До наступних зустрічей.